Global Logic Education – це освітня платформа, завдяки якій найкращі інженерні таланти знаходять своє покликання, а втілюють її в життя талановиті тренери та команда Learning and Development. Все починається з університетів. Ми співпрацюємо з найкращими технічними вузами країни, обмінюємося знаннями, інвестуємо в талановитих студентів. Разом ми створюємо навчальні програми, відкриваємо лабораторії та робимо навчальні проекти. Наступним кроком для молодого спеціаліста є програма GL Basecamp. Це інтенсивне навчання, де можна отримати перші практичні навички, зробити помилки та виправити їх під наглядом досвідчених експертів. Якщо у інженера вже є досвід і потрібні конкретні нішеві практичні навички, є можливість доєднатися до програми GL ProChem, де ми працюємо з інструментами, конкретними підходами і розробляємо спільні проекти. Компанія спеціаліст отримує всі можливості для професійного розвитку. Існують програми з розвитку технічних навичок, культури комунікації та лідерських здібностей. Але ми не забуваємо також про всебічний розвиток, і в нас існують спеціальні навчальні зустрічі на такі теми, як архітектура, музика та філософія. Global Logic Education покликана поширювати культуру навчання та підтримувати професійний розвиток.